Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Станом на 10.00 31 березня в Миколаївській області не підтверджено жодного випадку захворювання на коронавірус, повідомляє сайт Миколаївської облдержадміністрації. Проте, чи може бути відсутність підтверджених випадків захворювання на COVID-19 результатом недостатньої діагностики, наскільки підготовленою виявилась область і вся Україна до пандемії, говоримо з нашим сьогоднішнім гостем. В студії Володимир Клочко, головний державний санітарний лікар Миколаївської області. Я вас вітаю. Спасибі. Прямий ефір, нагадую, телефон студії 76-92-33. Володимире, Миколаївщина – єдина область, на території якої не виявлено підтверджених випадків захворювання на коронавірус COVID-19. Якщо відкинути містичні припущення, в чому причина? Дякую за запитання. По-перше, я хочу сказати, що дійсно так трапилося, що на сьогоднішній день саме Миколаївська область опинилася в тому списку, як то кажуть, де не виявлено коронавірусу. Хочу підтвердити офіційно, що дійсно один наш громадянин, він мешканець міста Миколаєва, знаходиться в лікарні Олександрівській в місті Києві з діагнозом коронавірус. Тому було багато питань, як це трапилося, чому так. Я хочу зразу пояснити, що згідно з медичною документацією і порядком ведення реєстрації хворих інфекційних, хворий реєструється за тією територією, де саме він був виявлений. Це людина. Вона самовільно туди попала, до тієї лікарні, там було йому поставлено діагноз, тому він зареєстрований, був перереєстрований з показників офіційного сайту Міністерства охорони здоров'я Миколаївської області до міста Києва. На сьогоднішній день у нас становище таке, я хочу заявити, що, ну, по-перше, за весь той період, як розпочалася ця кампанія у нас про запобігання захворюваності, офіційно хочу довести, що 51 пацієнт пройшов через обласну нашу інфекційну лікарню, яка зараз називається центром. Це ті, у кого була підозра? Це так точно. Це ті, хто звернулися. Підозра складалася з того приводу, що була розроблена певні методичні рекомендації Міністерства охорони здоров'я. І в перший час це людина, яка мала ознаки будь-якої хвороби східної на грип або гострореспіраторне захворювання, а в анамнезі мала перебування за кордоном, де були зареєстровані випадки коронавірусу, вона підпадала під таку діагностику. Із 51 людини, яка прийшла на сьогоднішній день через інфекційну лікарню, двоє пацієнтів відмовилися як від обстеження, так і від госпіталізації, але за ними було встановлено нагляд за місцем їхнього проживання первинної медико-санітарної ланки. Вибачте, що трохи випередили моє питання, я хотів саме цим поцікавитися. Я бачив у статті на тому ж сайті обласної адміністрації, що двоє відмовились від обстеження, госпіталізації. Невже так просто можна відмовитися, коли йдеться про життя не лише їх, а й оточуючих? Я хочу повідомити, що медики завжди стикаються з такою проблемою, коли люди відмовляються від госпіталізації, від інших інфекційних хвороб. Вони надають розписку, проте вони дають згоду на те, що їх будуть доглядати медики їхні сімейні, тобто первинна медико-санітарна ланка. А по-друге, я хочу сказати, що стан цих хворих не був важкий, який не потребував би лікування на койці, скажімо так, і якихось там причин, щоб турбуватися. Але переносити вірус вони можуть, гіпотетично. А вони ні. Такі люди дають на сьогоднішній день добровільну згоду на самоізоляцію. Це прописано законодавчою базою і несуть відповідальність згідно з законом, який прийнято. Якщо вони порушують цей принцип, вони мають бути оштрафовані на мінімальні 17 тисяч гривень. Ну. Щодо лабораторної діагностики, так. Я вибачаюся. Так, я перебив, вибачаєте, бо просто що хотів не повертатися. Забувся сказати. На сьогоднішній день я хочу сказати, що 46 осіб, які у нас от на сьогоднішній день прийшли, тобто я вибачаюся з арифметикою, у нас на сьогоднішній день 44 особи, які отримали негативний результат, як з референс-лабораторії Києва, тобто, і так і нашої лабораторії
лабораторії, яка повноцінно працює, бо є певні, я може на упередженні кажу, бо є певні речі, які ну, через комунікації розповсюджуються, що ми там десь щось неспроможні, щось десь не так. Я думаю, таке запитання ще буде. Я хочу з відповідністю сказати, що у нас у неділю були експерти міжнародного класу від адміністрації президента, два професори-вірусологи, які дали високу оцінку роботі наших лабораторій, проводили мастер-клас і саме проводили самі дослідження від наших пацієнтів, робили контролі і сказали, що ми молодці, я з гордістю про це можу сказати. Ну, то таким чином спростовується думка, якщо вона у когось виникала, з приводу того, що приховується інформація. Добре, я хочу відповісти. Якщо б у нас ситуація була вже більш складна, ніж ми її за таку виставляємо, ви можете перевірити, на сьогоднішній день інфекційна лікарня має вмістити 150 пацієнтів. У нас на сьогоднішній день лише 6. От на сьогоднішній день 6. Максимально, що було? Це було десь 14-12. Це каже про те, що на цей період у нас от є такий певний спокій. Але це не каже про те, що серед нас немає коронавірусу, він не циркулює, і ми очікуємо, що нас це мине. Обов'язково воно буде, але ми певні бути готовими, впевнені в тому, що ми готові, і ну, боротися з цією проблемою, яка торкнулася всієї земної кулі. Ну, тобто логічним є припущення, що відсутність підтверджених випадків в тому, що просто ці люди ще не діагностовані, не перевірені. Я можу сказати, що і так. Перебіг хвороби, він же може бути не обов'язково тяжкі. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день відпрацьовується серйозне питання тих, хто прибув із-за кордону. Є певні регламенти, вони підтверджені законодавчою базою. Наприклад, на сьогоднішній день ми чітко знаємо, що у нас ті, хто перетинав кордон от у ці часи, які були, це 2 тижні, і вони визначаються як самоізоляція, як обсервація, скажімо так, условно. 1044 особи у нас сьогодні знаходяться на контролі з тих, хто із-за кордону прибув до Миколаївщини. І Національна поліція разом з медиками відслідковує ці питання. Тобто вони надали добровільну згоду, вони її дають при перетинанні кордону в 2 зразках. Один залишає собі, другий надходить до медиків, які в подальшому разом з Національною поліцією відслідковують цих людей. Вони отримують при перетинанні кордону і пам'ятку про поведінку. Якщо в них щось трапляється, вони звертаються до свого сімейного лікаря. Але і питання інше, коли на сьогоднішній день 28, а то й 30% наших людей не мають підписаної декларації, і вони ні у кого не наблюдаються із медиків. Це те є ж питання. Угу. Зараз запропоную відеосюжет. На Миколаївщині встановили 4 тимчасові пункти скринінгового медичного сортування хворих на COVID-19. Для чого саме використовуватимуть намети, дізнавались Валентина Горова та Василь Філімон. Встановлені намети – місце, де медичні працівники зможуть розподіляти пацієнтів за ступенем важкості захворювання. Тільки для сортировки. Там не буде знаходитися хворий, не буде там лежати, нікуватись, нічого. Це для того, щоб, якщо буде масовий потік і швидка до приймального відділення, яке має меншу площадь, не зможе всіх завозити, то в цьому наметі буде проходити сортування хворих по важкості захворювання. Подібні пункти розгорнули по всій Україні на території лікарень першої хвилі госпіталізації. Ці палатки розгорнуті з однією ціллю. В разі масового надходження хворих з коронавірусною хворобою, ми не повинні всіх запускати до стаціонарного відділення, де проводити сортування. Саме в цих палатках будуть проводити сортування і в стаціонари, які в подальшому будуть ставати цілим ізолятором, будуть запускатися тільки хворі з коронавірусною хворобою. Всі інші хворі будуть сортуватись в палатках за межами стаціонару. Це там дозволить запобігти внутрішньому лікарняному інфікуванню і відсортовувати легких і тяжких хворих. Зараз намети не використовуються. Пункти для тимчасового перебування хворих на COVID-19 встановили у Миколаївській міській лікарні номер 1, Миколаївському пологовому будинку номер 1, Миколаївській обласній інфекційній лікарні та Первомайській міській лікарні. Ось ці місця, в яких встановили ці намети, відповідають кількості установ, котрі готові в разі необхідності прийняти хворих на коронавірус. Національна служба здоров'я України опублікувала перелік, що містить інформацію про такі місця госпіталізації та рівень оснащеності закладів для госпіталізації пацієнтів з COVID-19.
Відповідні лікарні були відібрані і схвалені очільниками областей та регіональними департаментами охорони здоров'я, рекомендовані Національною службою здоров'я України спільно з Міністерством охорони здоров'я. Має вигляд цей перелік електронної карти, де відображено комунальні заклади, в яких є умови для госпіталізації пацієнтів з COVID-19, а також безпечного розділення потоків та лікування пацієнтів, госпіталізованих з іншими діагнозами. Далі подробиці в сюжеті. У Миколаївській області базовими визначені 4 медичні заклади для госпіталізації пацієнтів з підозрою на COVID-19. Це Миколаївська обласна інфекційна лікарня, Первомайська центральна районна лікарня, міська лікарня номер 1 у Миколаєві, пологовий будинок номер 1 у Миколаєві. У Кіровоградській області визначено 5 закладів, у Херсонській – 10, Одеській – 7. Кількість місць ізоляції хворих – у Миколаївській області – 11, у Кіровоградській – 76, у Херсонській – 149, Одеській – 84 місця. Переліком лікарень визначено загальне число ліжкомісць. На Миколаївщині це 998, інфекційних – 645. У закладах Кіровоградської області – 1879 ліжкомісць, 214 інфекційних. У закладах Херсонської області – 2447 ліжкомісць, 362 інфекційних. Одеської області – 2105, 1905 інфекційних ліжкомісць. Кількість апаратів штучної вентиляції легень. У Миколаївській області – 15, у Кіровоградській – 58, у Херсонській – 72, Одеській – 48 апаратів ШВЛ. Кількість інфекціоністів, терапевтів та педіатрів у лікарнях. У закладах Миколаївської області – 39, Кіровоградської – 94, Херсонської – 159, Одеської – 111. Ну, наші глядачі цього нічого не бачили, але деякі цифри у вас викликали сумніви. Які саме і... Так, я хочу сказати. Ну, по-перше, хочу сказати, що не зовсім все так. А це, кількість, по-перше, кількість тих лікарень, які будуть надавати допомогу. Ми говоримо сьогодні про лише першу лінію, це 4 наших заклади, вони вірно вказані. Але можна зробити і 34, як це зробили колеги, на рівні центральних районних лікарень, де там вони малопотужні. А ми визначили серйозні об'єкти. Ви ж бачите, у нас тільки 150 ліжок в інфекційні. По-друге, я точно знаю, з певністю кажу, я не знаю, чому визначено 15 саме ШВЛ. Я хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день їх точно в області 212. Майже. Да, точно, 212. І я хочу сказати, що це ті, що робочі, з них середнього класу, є низького класу, але 91 – це експерт класу. Це точно. Тому я відповідаю за свої слова, оскільки щоденно спілкуюся на штабах і зі своїм колегою Георгієм Павлом Васильовичем. Тому я от підтверджую, що деякі речі трактувати можна не тільки так, що цифра, та й все. Тобто інформація на сайті Національної служби здоров'я України може бути неточно. Може бути таке, що ця інформація була якась попередня, були уточнення. Я не буду про це говорити, проте я досвідчено кажу вам за ті показники, за які я відповідав. І в тому числі за можливості шпитальної бази, чому так. Ну, частково, можливо, беручи до уваги цю карту, якщо ви знаєте більше і що там є неточності, то вам видніше. Наскільки, на вашу думку, Миколаївщина виявилася готовою? Ну, спочатку Миколаївщина, але можемо сказати і про всю країну, готовою до такої пандемії. Я вдячний за запитання, воно важке, оскільки ніхто не може передбачати, на сьогоднішній день ці питають. Да, можуть сказати, а скільки вам треба халатів, скільки масок, скільки ШВЛів і таке інше. Ми ж не знаємо, який буде розвиток подій на сьогоднішній день, не можна сказати, що буде завтра. Ви самі точно сказали, ми говорили з вами про події, які відбулися в Італії, в Іспанії, де інтенсивність от така, а в інших
станах вона інша. Але я хочу сказати, що з боку держави робиться все. Навіть відповім, оті дії з тими палатками, про які сказали, я дуже вдячний. Проте це не тимчасове розміщення хочу поправити, а це саме мої колеги вірно сказали, що це захід, який дозволить сортувати хворих і здорових, і проводити дезінфекцію їхніх речей, якщо це хвора людина, даби не запустити його у ті лікарні, які повинні лікувати вже людей. І це приклад того, що держава готується до цього. Вона готується, і ми відносно готові, скажімо так, до ситуації, яка на сьогоднішній день є. Є певні речі, які дозволять нам розгорнути ще більшу базу. Ми це все прогнозуємо, якщо не буде цього досить, як і ми кажемо. Тому от така моя відповідь. Ви згадали про європейські країни. Я можу озвучити такі порівняння буквально за одну добу. Вчора, коли ми готувалися до програми також на цю тему, зафіксували онлайн інтерактивну карту центру університету Джона Хопкінса. Вчора, станом приблизно на цей час, було 35 тисяч померлих. Сьогодні вже 39, 4 тисячі за добу померло, і це, як ми говорили з вами перед ефіром, ви сказали, це здебільшого Італія, так? Плюс Іспанія і Сполучені Штати. Додаються так само країни, ну, в багатьох, принаймні, відношеннях більш розвинені, ніж Україна, і технологічно, і медицина в тому числі. Тобто, можемо, в принципі, плюс поставити нашим медикам, що у нас немає таких масштабів, хоча з іншого боку невідомо, що буде далі. І Миколаївщині знову ж таки пощастило. Ви сьогодні є, ну, ми вас підписали як головний державний санітарний лікар Миколаївської області, але ви водночас залишаєтесь директором обласного лабораторного центру. Це структура створена в процесі реформування, а до того ви тривалий час були головним санітарним лікарем, санітарно-епідеміологічним лікарем Миколаївської області, директором обласної санітарно-епідеміологічної станції. Так. Ви, напевно, порівнювали ситуацію до і після реформування, чи більш підготовленими ми були б до цієї пандемії, якби існувала структура санітарно-епідеміологічної служби? Дякую. Мені дуже приємно і боляче відповідати на це питання, оскільки я буду висловлювати свою думку як фахівець, який пропрацював довгі роки в цій службі. Дійсно, 20 років я очолював санепідслужбу. У мене була посада головний лікар обласної санепідстанції і були функції головного державного санітарного лікаря Миколаївської області. На сьогоднішній день лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я – це залишки тієї структури, яка раніше називалася великою санепідслужбою. Слово «велика» я підкреслюю. Бо на сьогоднішній день всі вже починають зрозуміли, що це було хибне рішення. Ну, по-перше, щоб бути коротко сказати, нам насаджували і впроваджували систему CDC Сполучених Штатів Америки. І от вам приклад, що трапилось на сьогоднішній день у американців. Я не проти того, що повинні... Розповажте трошки, що це, а я хочу сказати, це центр контролю за інфекційними хворобами, де головне було без виходу на місце, наприклад, збор анамнезу за телефоном, це роз'яснювальна робота, це потрібно було робити. Але у нас існувала і в системі Сімашка чітка вертикаль управління біобезпекою держави. Біобезпекою, я підкреслюю. Забезпечення санепідблагополуччя будь-якої держави – це пріоритет держави. І в цьому ми сьогодні з вами це ми все побачили. Я хочу сказати, що коли приймалося це рішення, по-перше, це рішення було прийнято Кабінетом міністрів, а створювалася наша служба законами України і указами президента, тобто документами першого рівня. Я офіційно можу сказати, що в свій час пан Яценюк, який ліквідував основну частину санепідслужби, бо вона ліквідувалася поетапно, на сьогодні вже йдуть відкриті розмови про його відповідальність за це. І є рішення суду в свій час, коли наші профспілки виграли суд, і де було визначено, що ліквідована санепідслужба була незаконно. Але цього виконано не було. І пан Гройсман в черговий раз своєю постановою ліквідував її остаточно. Що на сьогоднішній день відбулося?
Ті функції, які потрібні державі, і ми це все бачимо, вони були передані частково Держпродспоживслужбі. Це служба, яка повинна була відповідати за якість харчових продуктів, так воно і прописано було, і в охоронпрацю. Тобто гігієністи деякі з нашої служби пішли в охоронпрацю, і вони пішли в Держпродспоживслужбу, а частка тих людей, аби не було соціального конфлікту, чесно кажучи, була залишена у тому, у тій назві, яка називається лабораторний центр, і саме там більш концентрувалися, залишилися працівники лабораторного напрямку. Отака моя відповідь. Я думаю, що поступово служба буде відроджуватися, але буде вже це дуже важко і тяжко, оскільки професіонали вже знайшли собі інші місця роботи. Майже 10 років не випускаються фахівці і спеціалісти в вищих учбових закладах за цією професією. Тобто нема потенціалу молодого. Але я думаю, що держава після тих уроків, які на сьогоднішній день нам, з якими ми сьогодні стикнулися, питання буде вирішуватись поступово. Я думаю, що відродження такої санепідслужби буде. Ви згадали двох прем'єр-міністрів. Я не впевнений, що це були їх забаганки щодо ліквідації служби санітарно-епідеміологічної, правда. А я хотів уточнити, лабораторний центр в нинішньому вигляді, він працює лише буквально в лабораторії, тобто приймає аналізи і проводить їх? Я доповім. Дякую за запитання, щоб люди розуміли. На сьогоднішній день, ще хочу повернутися до санепідслужби. Всі промови, є певні речі, я думаю, що зараз мене бачать люди, які кажуть, от там вони працювали в санепідслужбі, брали хабарі, ті ковбаси. Я хочу просто вам нагадати, що токсикологія, фізико-хімічні фактори, паразитологія, бактеріологія, вірусологія і таке інше – це все було лабораторними дослідженнями в структурі санепідслужби, які я саме відповідаю, залишились на сьогоднішній день. Так, у нас були гігієністи. Гігієністи харчування – це саме ті люди, на яких тикали пальцями, які перевіряли свій час харчові об'єкти. Але було гігієна дітей і підлітків, гігієна праці. Це велика наука гігієна, яку практично сьогодні в державі ліквідували, а епідеміології без гігієни не буває. У нас ще казали, що гігієна посіє, те й пожинає епідеміологія. Я прошу не плутати це з санітарією на побутовому рівні. А скільки люди забули, що таке гігієнічна регламентація. Федір, ми з вами сьогодні стоїмо, дивимося на ту пляшку і повинні знати, чого вона зроблена, яка якість цієї води, чим покрита моя трибуна на сьогоднішній день, чи не шкодить вона моєму здоров'ю. Оце все називається гігієнічна регламентація. На сьогодні вже рухнули всі ті інститути, науковці, і дещо лише залишилося. Тобто, починаючи з того, як правильно мити руки, далеко не всі в курсі. Навіть із цього, пропаганда здорового способу життя, вона повинна теж бути. Але я хочу, щоб всі зрозуміли, чим займалася санепідслужба раніше. Я хотів запитати про те, що саме відбувалося б інакше, якби існувала в старому вигляді санітарно-епідеміологічна служба. Раніше були б проведені аналізи, або люди краще, більше знали про те, як саме правила гігієни виконувати. Дякую. Я вже частково відповів, дивіться, я сказав в своїх висловленнях, в тому, що розпорошена була служба. Функції, які виконувала санепідслужба, залишилися, але вони були передані в три напрямки, в три, наприклад, зовсім інших міністерств. На сьогоднішній день я зовсім не хочу сказати в адресу своїх колег, це люди, які працювали зі мною довгі роки, які пішли в силу обставин до Держпродспоживслужби. Але Держпродспоживслужба на сьогоднішній день, яка повинна дивитися за якістю харчових продуктів, вона втручається в діяльність медицини. Це всі знають, я можу це доказати на документах, але в них відсутня ліцензія на медичну практику і таке інше. І якщо ми розпорошені, тобто я казав про вертикаль управління, яка існувала при системі Сімашко, коли були епідеміологи, були помічники епідеміологи, при них були всі лабораторії, вони були представлені на всіх майже територіях. На сьогоднішній день представники лабораторного центру, тобто ті гігієністи і епідеміологи, які залишилися з лабораторними представництвами, відсутні у 50% населення території нашої області.
Навіть ліквідована, і мер міста Вознесенська казав: Володимир, як же так? І Новоодеський, і голова ради, і голова держадміністрації. Немає сьогодні представництва ні в Вознесенському, ані в Казанці, ані в Новій Одесі, ані в Єланці, ані в Братському. От вам і питання, якщо отримати якісь доручення і виконувати ту вертикаль чітко, її просто неможливо було зробити. У нас залишається одна хвилина. Останнє запитання. Ви вже згадали про судове рішення, так, яким визнано, що ліквідація незаконна. Чи можете ви спрогнозувати, що службу буде відновлено? Я впевнений, що це відбудеться. В якому ж форматі? Цей формат не повинен нагадувати той, який був при тій системі Сімашка. Вона буде якось трансформована, ця система. Але, на жаль, у цій ситуації, які на сьогоднішній день існують, вони повинні привести до того, що служба буде відроджена і виконувати буде свої функції у тій вертикалі, про яку я кажу, і дотримуватись певних напрямків біобезпеки нашої рідної держави. Дякую, Володимире. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.